Цьогоріч казковий будиночок зі зрубу, який 6 років поспіль слугував резиденцією для Святого Миколая у Житомирі, не зустрічатиме малечу, поза як потребує ремонту. Замість нього буде удвічі менший будиночок, який вже прикрашають декоративною ялинкою, гірляндами та новорічними кульками. Його розташували у Шудуарівському парку поблизу підвісного мосту. Потрапити на зустріч із Святим Миколаєм зможе кожен охочий. І для цього не потрібно буде жодних попередніх записів. Лишень бажання. Щоб діти подумали, як вони поводились цьогоріч, що вони доброго зробили. А найважливіше, що вона бажає нашій державі. Там буде скринька Святого Миколая. Ми будемо роздавати безпосередньо листи з конвертом, де кожна дитина може написати лист до Святого Миколая та відправити його. А щоб діти не замерзли під час гостину резиденції, працівники управління культури обіцяють частувати відвідувачів гарячим чаєм та влаштувати фотосет зі святим, який стане теплим споменом на згадку. В умовах воєнного стану ми хочемо, щоб діти все ж таки відчули це свято, щоб не було розчарування, щоб була надія, надія на найкраще майбутнє. Чекаємо завтра всю малечу з 12 до 16 години. Двері резиденції будуть відкриті щовихідних з 12 до 16 години, від 3 до 26 грудня включно.